О 10-й годині розпочинаються змагання для молодшої вікової групи 2008, 2009 та 2006-2007 років народження. Змагається 29 учасників. Вони на санкороликах долають відстань 500 метрів. Важливим є стартовий розгін. Тут потрібно проявити вибухову силу, швидкісні якості при шипуванні, коли спортсмен доштовхує сані, і цю швидкість, яку він розвинув на старті, потрібно далі по треку провести по якомога оптимальних для нього траєкторія. Тобто розвинути якомога більшу швидкість на певних віражах, і таким чином виграє той, хто пройде відрізок від старту до фініша за найкоротший час. Кожний учасник робить три спроби. Перший спуск – це йде офіційне тренування для спортсмени. Розігрівають сані, пробують, тому що вчора не було офіційні тренування, заїзди, сані остигають, проходять майже доба, і спортсмени знову готуються. Тому такі правила: один пробний заїзд для розігріву, пробування саней і два змагання, по яких будуть визначені переможці і призери змагань. Тренер польського клубу УК «Стайфун» Каміл Маліцький приїхав з Нового Сончу. Це його 15-й кубок Бони. Цьогоріч у змаганнях беруть участь семеро його вихованців. Дуже гарна траса. Дітям дуже подобається. Вони тут перший раз і їм сподобалося. Хочемо кожного року сюди приїжджати. 12-річний Дмитро Соловійчук готується до старту. Хлопець одягнув захисний комбінезон, рукавиці, шолом. На ногах має спеціальне взуття. Ви як лягаєте, повинні трішки вверх під'їхати, щоб по траєкторії в'їхати в центр. А після цього є сьомий віраж. Ви в'їжджаєте чуть-чуть. І повинні в'їхати уже восьмий. Це як основний віраж. На ньому найвище потрібно піднятися, а тоді по прямій їдете до кільця. Кільце у нас саме найдовше, ми там набираємо або навіть скидаємо розгон. Я проїхав 33 секунди і 173 долі секунди через те, що повільна санка, і я був незадоволений цим результатом. 10-річний львів'янин Адріан Адамович на міжнародних змаганнях вперше проїхав 500-метрову дистанцію за 32,93 секунди. Результатом, каже, задоволений. По-перше, треба відштовхнутися сильно, а коли відштовхуєшся, саме головне не в'їхати в борт. Бо в'їдеш в борт, там, ну, то плюс пару секунд, а секунди – то погано. Там навіть можна програти на тисячну одну секунду. Сьогодні також змагалися учасники середньої вікової групи на дистанції 600 метрів та юніори на дистанції 700 метрів. Тривали змагання до 18-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.